На мої запитання, чому ж, як сказав пан Корнієнко, і це правда, відмовляється вакціонувати, я прошу пробачення за непарламентський вислів, який прозвучав з вуст лікаря, який знаходився в стані відчаю, каже, бо гімно привезли. Соромно. Ковішилд, який привезли в Україну, це результат спільної розробки Оксфордського університету та фармацевтичної компанії AstraZeneca. Торік вони надали Індійському інституту сироваток ліцензію на виготовлення 1 мільярда доз вакцин. Тобто це та ж вакцина Оксфорд-AstraZeneca, але виготовлена на інших потужностях. І якщо МОЗ недостатньо комунікує з лікарями та не пояснює, який препарат їм везе, то це аж ніяк не проблема вакцини. Але ж немає різниці, за що сварити МОЗ. Правда? Соромно. І таких вещей накопилось огромное количество. І реальних, м'яко говоря, нестиковок практично не существует. Соромно. Ні, нестиковки існують. Щоправда, слідство їх визнавати не хоче. Відрізняється і зріст підозрюваних від заявленого в експертизі. Не приймає слідство і алібі підсудних. Під питанням також зв'язки між фігурантами справи. Сумнівними є і деякі докази вини підозрюваних. Наприклад, підозру Андрію Антоненку та Юлії Кузьменко слідство виводить із того факту, що в ніч напередодні вбивства вони не користувалися інтернетом. А Аваков все одно розповідає, що нестиковок немає. Соромно. Шановні колеги, ви знаєте, за що ви проголосували 10 хвилин назад? Тепер кожен громадянин України, і це будуть нести відповідальність кожна фракція, яка за це голосувала, зобов'язані здати декларацію, сплативши податок від 5 до 7% на все, що ви здаєте. Соромно. Це дуже в стилі батьківщини – взяти документ, перекрутити його суть і залякувати цим українців. По-перше, нульова декларація – це тільки проєкт, який включили до порядку денного. Тобто його ще навіть не розглядали по суті у стінах парламенту. По-друге, у цьому проєкті чимало обмежень. Наприклад, пропонують, щоб власники квартир до 120 квадратних метрів або будинків до 240 квадратних метрів або ж недорогих малолітражних авто їх не декларували, а отже і не платили збір за них. Те саме стосується коштів до 400 тисяч гривень. І то лише готівки. А це далеко не середні статки в Україні. А за чергові страшилки просто соромно. О 18-й годині почав трансляцію новий телеканал з назвою символічною «Перший незалежний», який утворили журналісти трьох телеканалів, які були репресовані владою, попали під санкції. Незаконні, неконституційні. Вони пропрацювали в ефірі 1 годину і потім раптово зникли із супутникового мовлення і з кабелів. Соромно. Назва телеканалу дійсно символічна, бо від незалежності там хіба що незалежність від журналістських стандартів. Їх не репресували. Робота їхніх телемайданчиків потрапила під санкції через сприяння тероризму та антиукраїнську позицію. А самі компанії, на які були зареєстровані канали, та їх власника Тараса Козака, підозрюють у фінансуванні тероризму. І голова Комітету свободи слова називає це незалежністю соромно. Весь світ захопив коронавірус, і всі мовчать, що це йде війна. Люди гинуть без куль. Гинуть від того, що хтось когось там, лабораторія якась в Ухані взірвалася. Хто буде за це відповідати? Соромно. Пандемії коронавірусу вже рік. За цей час і вчені, і Всесвітня організація охорони здоров'я, і Центри контролю за захворюваністю США і Європи заявили, що вірус найімовірніше має природне походження. Уже давно розібралися із тим, що вибух у лабораторії не має відношення до початку пандемії. Але ж конспірологія безсмертна, і Шахов досі вірить, що все людство – жертви біологічної війни. Небезпечніше за коронавірус – лише фейки про нього, а депутат їх так активно поширює. Соромно.